Путін, ну, не те, щоб неправильний, але нелегітимний. Є таке припущення. У Росії замислилися про відродження Радянського Союзу і готують усі юридичні підстави для такого повороту. Зокрема, винними у розпаді комуністичної мегадержави вирішили виставити Михайла Горбачова. Частина депутатів Держдуми вважають його, ви не повірите, американським шпигуном. Натомість, виходячи з такої логіки, частина російських опозиційно до Кремля налаштованих аналітиків встигла заявити – Путін, якщо керуватися такою логікою, взагалі не президент. Ольга Кошеленко оцінила перспективи імпічменту. Група депутатів із путінської «Єдиної Росії» ЛДПР Жириновського та Компартії взялися за реставрацію Радянського Союзу. Почали традиційно із пошуку винних у тому, що 1991-го країна припинила існувати. Від Генпрокурора Російської Федерації вимагають не багато ні мало – визнати розпад СРСР незаконним. Це дасть правильну історико-політичну картину, яка дозволить зробити достовірні висновки. І нарешті це дасть поштовх національно-визвольному руху на території країн колишнього СРСР. Ця сама група реставраторів просить Генпрокуратуру перевірити, чи бував не американський шпигун колишній президент СРСР Михайло Горбачов, і чи не зумисне він розвалював Союз. Сам 83-річний Горбачов нині живе в Німеччині. Телефоном він прокоментував, свого внеску в розпаді СРСР не бачить. Я думаю, що треба буде стару думу зібрати, хто живий, і показати кадри, де вони голосують і на ура кричать. За Беловежське соглашення. Для серйозного розговору тут времени нет. Вот люди, наверное, решили всі проблеми в Росії. Вже більше нет їх. Займемося чепухою, відказом, придумаю что-нибудь. Щоб головне писали нас, щоб всі говорили, щоб засвітитися, так сказати. Утім, фантомний біль за втраченою країною президента СРСР не відпускає. Покарати за це землякам він радить інших. Я би не ставляв без внимання, а зайнявся. І треба би і тих, хто в Білорусі приймав рішення, і тих, хто утверждав голосуванням, от з ними треба розібратися. Я не проти. Ну я-то при чому тут десь? Я вже к этому времени покинув пост. Єльцин мертвий, залишилися Шушкевич та Кравчук. Перший президент України юридичний бік ліквідації Радянського Союзу вважає бездоганним. Право народів на самовизначення було записано в союзних конституціях. Окрім того, Біловезькі угоди ратифікували парламенти країн-учасниць. Якщо депутати Держдуми хочуть переглянути це питання, то вони можуть переглянути тільки в Росії, не в Україні, не в інших державах. Ясно, що це замовне. І воно випливає з промови їх вождя Путіна, який сказав, що, коли говорив про Україну, що і Україна вийшла з Радянського Союзу не дуже законно. А як Росія? Якщо і Росія вийшла не дуже законно, то тоді президент Путін не дуже законний президент, не дуже законної держави. Ідея відродити великий і могутній переслідує Володимира Путіна вже давно. Розвал СРСР він називає не інакше, як трагедією. 3 роки тому Держдума ухвалила закон про співвітчизників. Усі, хто мав радянський паспорт, можуть отримати російський за спрощеною процедурою. Нестримне бажання захищати російськомовних громадян від невідомих загроз Путін втілив у Криму і мріє про східні регіони України. Ольга Кошеленко, Геннадій Шульга. Новини 2+2.